П'ятий форум жіночого підприємництва «Українки в бізнесі. Власна справа, робота та успіх» зібрав у Харкові бізнес-леді з 8 областей України. Зустріч успішних жінок організували благодійний фонд «Харків з тобою», маркетингове бюро «Моня Гетц», соціальна мережа для жінок-підприємець «Українки в бізнесі», директор консалтингового агентства «Експерт Плюс» Наталя Яковлєва при підтримці посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Генеральним партнером форуму стала компанія «Макснет». Її директор Алла Стручаєва поділилася із учасницями своєю історією успіху. Сьогодні «Макснет» – успішна компанія, і Алла Стручаєва знає, що порадити жінкам, які роблять перші кроки в бізнесі. Прежде всего не останавливаться, всегда идти вперед, ничего не надо бояться. То есть, если ты мечтаешь, ты любишь то дело, которое ты делаешь, то значит нужно двигаться вперед. И все силы будут помогать данному проекту. Усі учасниці форуму мали змогу повчитися на майстер-класах, тему яких обирали самі. Наприклад, керівник аудиторської компанії «Бізнес-елемент» Анна Чайка ділилася досвідом, як правильно організовувати час, щоб встигати бути і успішною бізнес-леді, і турботливою багатодітною мамою. Власник маркетингового бюро «Моня Гетц» Кирило Нагорний розповідав, як продумана комунікація та піар-інструменти допоможуть розвинути бізнес. І зауважив, незважаючи на кризу, українські жінки доводять, можуть бути успішними, незважаючи ні на що. Особливо в час змін жінки швидше приймають рішення. Вони більш конструктивні, вони навіть жорсткіші у прийнятті деяких рішень. І тому зараз час жінок, а в Україні це дуже сильно можна побачити по волонтерському рухові, бо це теж менеджмент. На цьому форумі що ви корисно для себе почерпнули? Очень много. Вчера были 5 инструментов, как пользоваться интернетом. Сейчас наизусть их не вспомню, но я их себе законспектировала, потому что действительно вот эти вот ежедневники многокилограммовые, они напрягают. Истории успеха, те, которые вдохновляют и резонируют. Открывая фитнес-клуб, я тоже стучала в двери, очень для себя как бы разные. И я никогда не думала, что у меня хватит смелости таким людям звонить и таким людям обращаться. Я хочу сказати, що я сьогодні зарядилася такою доброю, гарною енергетикою, поспілкувалася зі своїми колегами, набралася гарного настрою, записала декілька таких цікавих для себе моментів, які я хочу використати в своїй діяльності. Даний форум дає все-таки підтримку більше жінському началу. Тобто жінка може бути нарівні з чоловіком, управляти бізнесом, управляти цими процесами, бути як совладельцем, так і руководителем компанії і всіх процесів. Форум для жінок-підприємців відбувся завдяки підтримці посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Радник з економічних питань Вільям Летінен зазначив, у США дуже багато успішних бізнес-леді, і цей форум сприяє тому, щоб і в Україні їх стало більше. 12 майстер-класів допомогли жінкам-підприємцям повірити у себе, навчитися реалізувати стартапи, знаходити шляхи виходу на міжнародний ринок та бути обізнаними у різноманітних питаннях організації бізнесу. А ярмарок бізнесів, на якому жінки могли представити свою справу, довів – час діяти, розпочинати або ж розвивати власну справу.